11 тысяч новых исков подали в суды пенсионеры-силовики. Сегодня они снова встречались с руководством пенсионного фонда. Чиновники уверяют, что готовы погасить все долги, но при этом отмечают, что большинство судебных решений спорные. Нардеп Сергей Каплин, в свою очередь, заявляет, что власти не хотят выплачивать бывшим правоохранителям положенные суммы и грозит массовыми протестами. 3 миллиона родин. И мы готовимся до акции протесту осени. Сьогодні зустрілися з керівництвом пенсійного фонду і поставили свої ультимативні вимоги до уряду і всіх соціальних урядових інститутів. Перше, виплатіть 11 тисячам людям, які зараз ходять по судам, у яких є проміжкові і остаточні судові рішення, всі заборгованості по пенсії. Друге, виплатіть, перерахуйте відповідно до чинного законодавства, а не 103-ї постанови, відповідно до Конституції, пенсії військовим пенсіонерам, тим, хто боронив кордони нашої держави.